Що таке тінь? Тінь – це наше відображення, тільки чорне-чорне. А звідки вона виникає? Як вона виникає, тінь? Сонце світить. Якщо сонце затмить тучі, то не буде видно тінь. А якщо сонце сидить, то буде видно тінь. А тіні бувають тільки від людей чи від інших там істот і предметів? Вони і від істот, і від людей. А скажи, будь ласка, чи боїшся ти тіні? Ні. А чому? Тому що тінь – це просто відображення. А що таке тінь? Тінь – це ніч така, а в тінь не можна ходити нікуди, то потеряєшся там. Або в магазин зайдеш, там потеряєшся, де охранники. Вона така чорна-чорна. Даже діти туди не ходять, мамі, папі, і сестрёнки. А якщо йдеш на тіні ночі, то можна поламати ногу або руку. Звідки ти такі жахіття знаєш? Потому я видела там, как люди упадают на в тінь. А скажи мені, будь ласка, як виникають тіні? Як виникають тіні? Сонечко виходить з неба, і потім появляється сонце. Тіні нема, просто є сонце. А скажи мені, будь ласка, чи боїшся ти тіні? Ні. Я з папою ходила, коли даже нічого не поламала, я акуратна. Тінь – це отражання машини, людини, все, якщо сонце світить. Як тінь виникає? Якщо виключить фонарик або сонце сяде, не буде тіні. Тому що сонце, воно так, світить. І тоді, коли якась людина, машина, щось там їде, воно отражається. Сонце падає на машину, а машина падає на пух.